Володимир Арчух, начальник Сумської обласної військової адміністрації, з нами зараз на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, бажаю здоров'я. Навзаєм. Будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію в Сумській області на тепер. Ну, ситуація, на жаль, вона не змінилась щодо кількості обстрілів і інтенсивності застосування ворогом. Ситуація залишається напруженою. На жаль, до тих двох загиблих і одної пораненої людини, яку ви тільки зазначили, додавалась ще одна поранена людина в населеному пункті Глухів. До речі, це всі Шосткінського району, Есманська громада і Глухівська громада. Сьогодні, на жаль, таке горе прийшло в ці громади. Продовжуються інтенсивні обстріли практично по всій довжині кордону авіаційних засобів ураження. Це і застосовуються каби з авіаційних засобів ураження ворога, і нурси, вертольоти. Тобто авіаційна складова сьогодні досить велику займає процентне відношення до інших обстрілів. Також FPV-дрони збільшились 30 разів більше, ніж раніше. То ворог застосовує і Шосткинський район, і Конотопський район, і Сумський район, і Ахтирські райони. По цим громадам сьогодні достатньо багато засобів ураження, і завдячуючи такому вогневому впливу прийнято рішення щодо евакуації населення в безпечні місця, що сьогодні військова адміністрація з громадами і виконує. Ну, наскільки я розумію, наскільки є інформація, точніше, евакуація оголошена з населених пунктів, які розташовані на відстані 5 і 10 кілометрів від лінії зіткнення. А скільки вже евакуювали і скільки ще треба, ну, взагалі, які не об'єми, а які кількості, правильно, вибачте, які кількості людей? Так. Евакуацію в Сумській області ми вже застосовуємо заходи евакуаційних минулого року, з липня місяця, це правильно ви зазначили, 5-кілометрова зона. Зараз, враховуючи інтенсивність обстрілів на деяких напрямках, ворог застосовує інтенсивність, підвищив, ми ввели 10-кілометрову зону. Також є дві громади – Серединобудська, Шосткінського району і Великописарського району, де застосовується примусова евакуація для сімей з дітьми. Тому всього 183 населених пункти, які включені в план евакуації. На сьогоднішній день понад 21 тисячу людей ми евакуювали, з них понад 2,5 тисячі дітей. Заходи продовжуються, завдячуючи роботі поліції, ДСНС, керівників громад, більше 20 міжнародних громадських організацій нам допомагають в евакуації, надають і матеріальну допомогу для переселенців, і транспортні перевезення допомагають громадам. Також дякую дуже нашим областям західним, де пропонують відповідно належні умови для наших переселенців. Сьогодні обліковано понад 4 тисячі сумчан, які знаходяться в населених пунктах західних регіонів нашої країни. А скажіть, будь ласка, але в принципі ніхто не відміняв зиму, і тому хочу запитати одразу, яка ситуація з електропостачанням і з підготовкою до опалювального сезону? Ситуація, вона непроста. Чому? Тому що ворог б'є по інфраструктурі енергетичній. Позавчора був удар нанесений по громаді міста Глухова. Була виведена підстанція, енергетичний об'єкт. 25 тисяч абонентів були відключені від електроживлення, завдячуючи діям наших енергетиків. Відновили на протязі доби. Сьогодні залишається близько 7 тисяч. І, до речі, я скажу, що зараз, завдячуючи бойовим діям наших Збройних сил,
в Курській області. У нас з'явилась можливість відновлювати енергетичні об'єкти, взагалі об'єкти ЖКХ, які знаходились в безпосередній близькості до кордону. Зараз всі ці служби діють кожного дня щодо відновлення водопостачання, газопостачання і електропостачання. Тому що раніше, коли ворог бив з артилерійських систем, стрілецької зброї, такі види робот проводити ми не могли. А якщо коротко, 20-кілометрова зона, там введені запроваджені обмеження на перебування, а чому і для кого? Це 20-кілометрова зона, вона введена за рішенням військового командування Збройних сил України, тому що в цю зону попадають відповідні території, які є рубежем, оборонним рубежем для наших Збройних сил. Тобто там знаходяться підрозділи, які виконують завдання на території Курської області. І враховуючи їх там знаходження, і для того, щоб не було небезпеки для населення і інших категорій громадян, які раніше могли заїжджати в 20-кілометрову зону, відповідно керівництвом Збройних сил була прийнята ця 20-кілометрова зона, куди обмежений доступ. Ну, в першу чергу, це для безпеки цих людей, але і для того, щоб Збройні сили могли виконувати свої завдання відповідно до своїх планів. Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу роботу, за цей час, за цю розмову, за можливості гарного, спокійного вам дня. Це Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.